Конкурсами, фотозонами та реконструкціями розпочався туристичний сезон. Намисто стало символом цього сезону, каже директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. Додає, на відкриття запросили 2000 учасників. Ми готували цьогорічне відкриття туристичного сезону за концепцією «Кам'янець на Поділлі – український колорит». І тому всі заходи, які ми презентуємо сьогодні, вони відтворюють звичаї, традиції, побут, фольклор, все, що було тут на українській землі і що ми зараз намагаємося нашим туристам показувати і будемо демонструвати це протягом 2019 року. Кам'янчанка Ольга щороку відвідує відкриття туристичного сезону у своєму місті. Каже, заходи популяризують Кам'янець-Подільський на території України та й за межами. Мені ніколи не набридає знову сюди приходити кожного тижня і насолоджуватись цією красою. І дуже рада, що в нас таке місто і що в нас завжди багато туристів. Ще все не встигла побачити, подобається все. Найбільше, можливо, бандуристи. Під час відкриття фестивального сезону нагороджували бандуристів, розповідає член журі конкурсу «Козацькому роду нема переводу» Тарас Яницький. За його словами, у конкурсі участь брали діти зі всієї країни. Були різні номінації, три вікові категорії і також розділялись на бандурист-вокаліст і бандурист-інструменталіст. І от серед них давали по декілька премій першу, другу, третю і на всіх одне єдине гран-прі. І звісно, що ми обирали по принципу, наскільки музикальна дитина, наскільки вона володіє технікою, тембром інструменту, наскільки гарна в неї постановка руки. Олена Горченко виготовляє намистини для флешмобу «Подільське намисто». Це візитівка цьогорічного туристичного Кам'янця Подільського. І ми обов'язково чекаємо цього моменту. 500 людей мають зробити намисто і підтримати це свято. Радіють свято, це наша гордість, наше намисто. Ми всі українці барвисто, святково, яскраво. А ще сьогодні ресторатори міста змагались поблизу центральної ратуші. Учасники заходу обирали найсмачніші голубці. Найсмачніші голубці, напевно, отут. Ми спробували всі. По кількості? Ну, я не знаю, по 2-3 віздавали. Анастасія Олексюк, Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.